Чмовіки полегшують роботу Збройних сил України, дякую, і самоліквідовуються. В Архангельській області 22-річний контрактник на КАМАЗі наїхав на колону з 20 мобілізованих. Про це пише канал «База». Повідомляється, що один солдат загинув на місці, ще один помер в лікарні. Я не дуже радісно це говорю. Намагаюсь читати як новину, але постраждали щонайменше 11 людей, що стало причиною ДТП, невідомо, воєнна прокуратура вже почала розслідування. Мені просто цікаво, що вони там будуть розслідувати. А ще цікаво, коли шукати слід будуть. Просто було б добре, якби це все переросло в таку, знаєте, стару добру традицію, стару добру тенденцію, яка продовжувалась і лише наростала в своєму потенціалі, коли якісь мобіки чи чмобіки сідали за автівки чи КАМАЗи, чи на що вони там сідають, і не лише так проїздили по Кримському мосту, але ще і душили тих, хто кого ми вважаємо нашим ворогом.